тут зупинились. Тому що ми постійно купляємо тут рибку. На привозі не купляємо, на привозі дорожче і гірше. Ми жадні люди. За те, щоб привезти сюди, це буде великі гроші. Є в Летечі, неправда, що нема тут риби. Є. І риба дуже добра у нас в Летечі, бо в нас вода не стояча. Така, слава Богу, велика кількість її продається, що, напевне, що їй не вистачає місцевої. Вона також завозиться з річки Дністер. Сьогодні у нашому проєкті ми будемо підтверджувати чи розвіювати міфи. А говорити будемо сьогодні про рибу. Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проєкт, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. Летичів – найвідоміший рибний ринок в Україні. Рибу тут купують з усіх куточків держави. Та як може бути інакше, коли селище розташоване на жвавій трасі? Короб, судак, щука, толстолоб – простіше назвати рибу, яку тут не продають. Та, напевно, такої немає. Чому ви тут зупинились? Тому що ми постійно купляємо тут рибку. На привозі не купляємо, на привозі дорожче і гірше, а тут краще. Та ви що? Так. А постійно це скільки? 8 років їздимо і купляємо. Тут постійно зупиняємо? Додому їдемо і постійно зупиняємося. А звідки ви родом? Я ж з Яремчі. З Яремчі. Вийшла заміж в Одесу. З Одеси катаємося і купляємо. Ну, здавалося б, ви в Одесі, там стільки риби. Нема там такої риби. Всю... Там такої немає хорошої риби. Свіжої такої немає. А на привозі вже вонюча. Постійно беру тут риби. Для своїх рідних? Дітей маю, діти є, внуки є. І жодного разу не пошкодували, що ви тут зупинились і придбали? Вроді не пошкодував, але... Ще не було ні наслідку? Ще з 90-х років про Летичівський ринок знав кожен українець. Такий цивілізований вигляд у ринку з'явився десь років із 20 тому. Тут є і копчена, і свіжа риба із досить демократичними цінами. Сьогодні шахрайські схеми розкажуть про обман, котрий не пов'язаний ані з пластиковими картками, ані з СМС. Ми у Летичеві. І нарешті хочемо розставити усі крапки над «і» у рибному питанні. Чи дійсно популярна летичівська риба є летичівською? Ходімо та все побачимо на власні очі. Ну, на сьогоднішній день наша славнозвісна летичівська риба. Що стосується живої риби, так, жива риба наявна, так як Летичівський район багатий на водні об'єкти. Що стосується реалізації даної нашої риби, риба йде з документами. Як ми бачимо, що риба, якщо жива, то, наприклад, де Одеса, а де Хмельницький – це дуже велика відстань. І дуже важко би її в живому вигляді її доставити сюди. Так що наша Хмельниччина багата на рибу, а в тому числі і Летичівський район. Ми жадні люди. За те, щоб привезти сюди, це буде великі гроші. Нам треба чим подешевше взяти, щоб його ти розробила, ти знаєш, скільки вийшов балик, ти накидаєш 5-10 рублів, щоб ти знала, скільки ти могла заробити реально. Ну, тут завісить, як ти зробила рибу. І все-таки, якщо ще буде плюс привозка, вона буде набагато дорожче коштувати. Ти не зможеш продати, вона буде псуватися. Це все Хмельницька область. Вся Хмельницька область. Якщо нема, от в нас є Тихонь на базарі, є бички, це в нас привозять, в нас є рибна база, на київська рибна база, і там нам привозять таке, якби, таке щось, таке ексклюзивне. Основним водним об'єктом Летичівського району – це є Летичівське наше водосховище. Воно має назву Щедрівське водосховище. В Щедрівському водосховищі основними видами риб – це є карась, короб, товстолоб, білий амур. Ну, зустрічаються поодинокі випадки судака, так як ви бачили, що на ринку судак в'ялений є. Ну, можна сказати, що риба є, ну, в достатній кількості, наприклад, щоб навіть хто приїжджає Летичів, щоб міг придбати і скуштувати нашу летичівську рибу. Переробленої риби, соленої, копченої, ну, тут вже є питання. Якщо, наприклад, брати, наприклад, такі види риб, як плітка і окунь, так, це наша місцева риба. А вже інші види риб, які привозяться дійсно, які не населяють нашу
область, дійсно вони привезені з інших областей нашої України. Термін зберігання тараньки взагалі немає. Якщо вона суха, сухісінька, це без обману, я серйозно говорю. Якщо вона сухесенька, то все, вона стане так, ну погоді. А от якщо в'яленіша, вона може запліти. Тобто на неї, опять же, хто купив, її треба просто потім провіряти. В холодильник положили, і в холодильнику треба слідкувати, щоб ніде не взялася ні плісня, ні чуток такого, якби. Та насправді литичівська риба і не така вже й литичівська. Навіть самі місцеві кажуть, що асортимент, який представлений на ринку, часто завозять з інших регіонів. А ось похизуватися справжньою литичівською рибою можуть хіба що ті, хто продає живу рибу. Тут її вдосталь. Все, у мене є сом, є. Я займаюся сомом, у мене іменно стараюсь вирощувати, у мене такі стоять спеціальні для нього. Ну, такі труби, він в трубах ікру відкладає. От в основному сом, і такого карась, короб, таке, що з річки, що чайки накидає. У нас дуже багато летечів і карася, тоді багато плітки, короб є. Ну, є в летечі, неправда, що нема тут риби, є. І риба дуже добра у нас в летечі, бо в нас вода не стояча, розумієте? Ви маєте на увазі теж жива риба, тому що, ви знаєте, ми були там, де от вас продають. А, ця таранька? Ну, я не знаю, там привозять, може, звідкись всяка є риба. Ну, в нашій теж є риба. Тому що, я так думаю, що краще всього в Литичів приїжджати за живою рибою. За живою, так, да, жива це наша риба. Литичівська, вона дуже добра, дуже солодкий карась. Карася в нас є 8 видів. Але все ж таки, чи є литичівська риба саме литичівською? Про це ми запитали людину, яка стоїть у джерел заснування славнозвісного ринку у містечку. Рибою торгують в Литичеві з 1997 року. Навіть так. Це так. Це було стихійно по дорозі, а потім ми в 98 році я був вибраний селищним головою, ми її об'єднали всіх в один одне місце для того, щоб можна було, і воно так і є. Сьогодні станція провіряє всю рибу. Сьогодні вона на вашому ринку, звичайно, вона перевіряє. Вона контрольована, за це відповідають люди, і так воно є. І я вам хочу сказати, що з 97-го року, а сьогодні вже, слава Богу, 2017 рік, я таких випадків не чув, щоб хтось захворів від нашої риби. Коли б це було, боронь Боже, то повірте мені, що нашу рибу купляють міністри, нашу рибу купляють рекетьори, нашу рибу купляють інженера-лікарі, і слава Богу, все добре. І сьогодні за той великий період, який стався, вони вже стали професіоналами. Досить досвідченими, риба дійсно якісна. Ну, слідуючи, а де вона плаває? Я зрозумів, де вас, її виловлюють? Зрозумів вас, де її виловлюють. Ну, я вам відверто скажу, її виловлюють на теренах держави України. Велика кількість вона виловлюється в нас, в Литичському районі, тому що на сьогоднішній день, коли дозволили мати свої приватні ставки, дуже багато риби йде нашої і живої, і копченої, і в'яленої, але в тому числі така, слава Богу, велика кількість її продається, що напевне, що їй не вистачає місцевої. Вона також завозиться з річки Дністер і завозилася в свій час з річки Дніпро. Ми приїхали, як кажуть, вчасно, і ви можете стверджувати, що ну, на відсотків 80 є варіант існування литичівської риби. Давай навіть опустимо на 10 ще, на 70 є. 70%? Так, звичайно, ну звичайно. Якщо перший міф ми спростували, то зараз ми хочемо перевірити рибу. Для цього ми закупили кілька екземплярів найпопулярнішого литичівського товару та занесли до спеціальної лабораторії на перевірку. Надані в лабораторію зразки риби, лящ в'ялений, лящ холодного копчення та рибна котлета перевірялись нашими спеціалістами на показники безпеки, якості і показники мікробіологічної безпеки згідно вимог національних стандартів, регламенту максимальних рівнів окремих забруднюючих речовин у харчових продуктах та згідно порядку санітарно-мікробіологічного контролю виробництва продукції з риби.
Після проведення випробувань на мікробіологічні показники виявилося, що не один зразок не відповідає нормам. Так, у в'яленому лящі виявлено перевищення МАФАМ, скороченого мезофільних аеробних і факультативно-анаеробних мікроорганізмів. Це свідчить про порушення санітарних умов на виробництві або при зберіганні чи реалізації продукту. Бактерії кишкової палички, які не дозволяються в готовій рибній продукції, виявлені у котлеті, що також свідчить про порушення санітарних умов. У лящі холодного копчення і рибній котлеті також виявлений золотистий стафілокок, який так само не допускається в готовій рибі і продуктах з неї. Його небезпека полягає в тому, що він може викликати тяжке отруєння, а продукти, обсімінені їм, не мають зовнішніх ознак псування. Джерелом зараження продукції є людина бактеріоносій, тобто, ймовірно, працівник, який займається виробництвом або реалізацією риби. Ну і за фізико-хімічними показниками риба також не відповідає національним стандартам. Зокрема, у в'яленому лящі виявлено перевищення вмісту кухонної солі, допускається від 6 до 12, а фактично є 17,5%. У лящі холодного копчення перевищена вологість, допускається не більше 60%, а фактично є 67,9%. Ну, зокрема, хочу відмітити, що підвищена вологість риби сприяє швидкому розмноженню мікроорганізмів у продукті. Разом з випробуваннями нашими спеціалістами здійснювалася також органолептична оцінка зразків риби. Хочу сказати, що у ляща холодного копчення м'ясо біля кістки мало вигляд сирого і непрокопченого. Ну, по показникам безпеки, таким як вміст гістаміну та бензопірену, риба витримала випробування. Ці показники не перевищують гранично допустимі. Ну, у висновку хочу сказати, що надані зразки риби і продукції з риби не відповідають основним вимогам безпечності продукції і тому можуть бути небезпечними для споживача. А наостанок лише одне. Пам'ятайте, шахраї поруч.